Росіяни посилюють наступ на сході України. Під чи не найбільшим ударом зараз перебуває місто Часів'яр. Окупанти штурмують його 24/7. У Конгресі Сполучених Штатів мають нарешті голосувати за проєкт фінансової допомоги Україні. На ці гроші чекаємо ще з осені минулого року. Однак і тут є заковика. А в окупованому Криму чекають на нові прильоти ракет та дронів, адже попереднє влучання виявилося запальним та нищівним для росіян, які там падають духом. Цікаво, чого б це? Зараз покажемо. А також падають, але вже в прямому сенсі, російські стратегічні бомбардувальники. Про перше успішне збиття такого розповідаємо ми, Софія Трощук та Богдан Опока. Про найважливіші події тижня, що минає, та навіть більше, говоримо далі. Спершу про Часів'яр, місто Донецької області, на яке росіяни повсякчас наступають. Видання «Політико» пише про ризики, які виникають для нашої країни під час активних штурмів. Речник Збройних сил України, підполковник Назар Волошин, у коментарі цьому медіа сказав, якщо російським окупантам вдасться захопити місто, вони матимуть можливість розпочати наступ на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ. Ці міста є останнім оплотом Донецької області, яка перебуває під контролем України. Часів'яр – це стратегічно важливе місто. Воно розташоване за 10 кілометрів від Бахмута. І воно є на панівній висоті, вигідній для оборони, тож забезпечує контроль над околицями. Наразі Часів'яр перебуває під повним контролем українських сил оборони, але також піддається постійній атаці російських сил. Це панівна висота в регіоні, контроль над якою дозволить російським окупантам, якщо вони її досягнуть, значно спростити просування у напрямку Костянтинівки та Слов'янська і Краматорська, сказав речник Збройних сил України. Кремль наказав захопити Часів'яр до 9 травня, дня, коли росіяни святкують Побєда Бесія, перемоги у Другій світовій війні та священного свята для російської військової пропаганди. День потребує великої перемоги на фронті війни. Російські військові блогери підтвердили, що Часів'яр є важливою віхою на шляху до окупації всієї Донецької області та виконання однієї з головних цілей так званої спецоперації, які поставив перед ними Путін. Українські війська наразі буквально вкопалися в землю, щоб стримувати щоденні атаки ворога, заявив у неділю головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Російські війська використовували свою перевагу в кількості військ, щоб організовувати атаки невеликими групами за підтримки артилерії та авіації, зрівнюючи цивільні будівлі та критичну інфраструктуру авіаційними бомбами та артилерією, а потім відправляючи свої війська на штурм посилених українських позицій. Нещодавно Росія передислокувала війська з сусіднього лиману до Часів'яру. Наприкінці робочого тижня речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин повідомив, що ситуація в Часовому Ярі контролюється підрозділами Збройних сил України. Але окупанти не припиняють спроб захопити місто, закидають його кабами і при цьому нищать цивільну інфраструктуру. За словами пана Волошина, тактика росіян полягає у повному знищенні, аби взяти під контроль купи пилу. Вони зносять із лиця землі українські міста і села і завжди повторюють один і той самий сценарій. 20-30, якщо не більше кабів на день, артилерія та безпілотники, що продовжують гатити по містах і селах. Для того, аби відбивати такі атаки ворога, потрібно чимало. І сучасні західні винищувачі, велика кількість боєкомплектів, нові установки ППО та інше. Усього цього зараз ми чекаємо від наших союзників. Стільки чекали, чекали і нарешті дочекалися. Чи поки ні? У Конгресі Сполучених Штатів Америки таки голосуватимуть за проєкт фінансової підтримки України. Відбудеться це у суботу, повідомив спікер Майк Джонсон. Йдеться про питання допомоги Україні в розмірі 60 мільярдів доларів. Є нюанси, адже частково вона може бути надана в кредит. Законопроєкт вже опублікований, а у конгресменів є час, щоб його переглянути і внести правки, адже у суботу ввечері має відбутися фінальне голосування. Якщо конгресмени вкладуться у ці часові рамки, далі законопроєкт піде у Сенат. І тут також питання, чи затримається Сенат ще на декілька днів задля того, аби проголосувати за цей законопроєкт і направити його у Білий Дім для підписання президентом. А Джо Байден вже заявив, що рішуче підтримує це питання. А також опублікував колонку в The Wall Street Journal, де наголосив, що Сполучені Штати не мають права залишити своїх союзників у критичний момент.
Законопроєкт містить майже 61 мільярд доларів, з яких на пряму фінансову підтримку українського бюджету виділено майже 8 мільярдів. До кінця вересня ці кошти мають бути витрачені, і лише ця сума надається у вигляді кредиту. А вся інша підтримка – це військова допомога, яку ми можемо витрачати аж до вересня 2025 року. Про це в ефірі нашого каналу розповів заступник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. І додав, що цей кредит умовний, тобто одразу в законопроєкт закладається право президента Байдена списати 50% кредиту за півроку. Ну, звісно, з погодження Конгресу. Тож, розмови про виділення допомоги для України почалися в США ще восени 23-го року, але ні до чого не призвели. Обіцяні 60 мільярдів доларів виявилися заручниками внутрішньополітичної боротьби прихильників Байдена і Трампа. І от саме соратник колишнього президента США, республіканець Майк Джонсон, не хотів виносити це питання на голосування. А тепер цей спікер Палати представників змінив свою позицію щодо України і вважає, що краще відправити нашій країні зброю, аніж американських солдатів. Я роблю тут те, що вважаю за правильне. Я думаю, що надання летальної допомоги Україні прямо зараз є критично важливим. Я вважаю, що Сі, Владимир Путін та Іран, вони є віссю зла. І думаю, що Путін продовжить марширувати Європою, якщо йому дозволити. Балкани можуть стати наступними. Тож краще надіслати до України американські набої, а не американських солдатів. Це все не жарти. Ми не можемо грати з цим у політику. Ми повинні чинити правильно. Політологи та експерти вважають, що його думка змінилася після зустрічі з Трампом у його резиденції у Флориді. Що там відбувалося, невідомо, але опісля маємо такий собі позитивний результат. Ще й Дональд Трамп заявив, що для США важливим є виживання України і дорікнув європейським союзникам у недостатній підтримці Києва. Також про важливість допомоги говорив і президент України Володимир Зеленський. Україна не зможе виграти війну без американської допомоги, а якщо вона програє, то Путін нападе на інші країни і почне третю світову, додав Зеленський. За відсутності американської допомоги українцям доводиться економити боєприпаси, і це на руку Путіну, резюмує командувач об'єднаними збройними силами НАТО в Європі Крістофер Каволі і додає, якщо одні стріляють, а інші ні, то програє той, кому нема чим відстрілюватися. Тож, поки маємо підтримку лише на словах, але сподіваємося, що вона нарешті конвертується у реальні гроші. І про кокі то хлопки поговоримо далі з вами. Бо ж саме так окупанти називають вибухи. А саме вночі 17 квітня у тимчасово окупованому Джанкої у Криму були удари по аеродрому. Представник розвідки Андрій Юсов зазначив, що наслідки для окупантів після влучання були суттєвими. Представник української розвідки наголосив, що операція з атаки аеродрому у тимчасово окупованому українському Джанкої була важливою і масштабною, адже унаслідок цього загарбники мають втрати у своїй техніці. Операція якраз з атаки на цей аеродром була успішною, також важливою і масштабною, адже внаслідок цього загарбники мають великі втрати у своїй техніці. Отож, виходить, що Збройні сили України знищили або критично пошкодили 4 пускові установки ЗРК С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобами ППО, апаратуру спостереження за повітряним простором «Фундамент М». І це ще не всі втрати ворога цього тижня. Була ще так звана «кара небесна». У буквальному сенсі, бо трощена російська техніка буквально звалилася зверху. Збройні сили оборони та Головне управління розвідки збили російський бомбардувальник Ту-22М3. Це перший успішний випадок знищеного стратегічного бомбардувальника у повітрі під час бойового вильоту за час повномасштабного вторгнення. Один з дальніх бомбардувальників Ту-22М3, який в ніч на 19 квітня здійснювали ракетну атаку проти України, був збитий в результаті спецоперації Головного управління розвідки у взаємодії з повітряними силами. Ворожий літак вдалося збити на відстані близько 300 кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився.
Це, до речі, перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового виліту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Падіння бомбардувальника підтвердили і в Міноборони Росії, хоча у найліпших своїх традиціях збрехали. Адже причиною авіакатастрофи в Міноборони країни-терористки назвали так звану технічну несправність. Трьох членів екіпажу евакуювали. За попередньою інформацією, одного з них вивозили вже як 200-го. Сухопутні війська України повідомили, що цей борт вночі запускав ракети по Україні. Командувач повітряних сил Микола Лещук підтвердив, що ЗСУ разом з ГУР вперше ліквідували російський літак Ту-22М3, який є, до речі, носієм крилатих ракет Х-22. І саме ці борти систематично обстрілюють Україну. Але один з них вже точно не буде. Здається, велика кількість українців сподівається, що усі ці літаки колись згорять у синьому полум'ї і вже не буде ні тривог, ні обстрілів. А поки горять і п'яті точки російських пропагандистів, які з надутими щоками і піною в роті намагаються довести, що це не українці збили, а технічна несправність трапилась. Чомусь вони думають, що цей факт мав би звучати гордо для середньостатистичних представників російського виду. Мовляв, це не українці літаки збивають, це вони їх самі собі добивають. Це Росія. Точно важко зрозуміти. На наступний тиждень покладаємо певні сподівання. По-перше, схрещуємо пальці, аби на Росії щось горіло чи тонуло, бо кожна проблема там відволікає увагу загарбників тут. По-друге, сподіваємося, що наступний тиждень увінчається новинами щодо міжнародної допомоги, або принаймні дасть ясності, чи буде вона взагалі. У будь-якому випадку наступні 7 днів підсумуємо разом з вами, тож залишайтеся на зв'язку. І допомагайте українським силам оборони. Вони продовжують захищати нашу державу від ворога. Тож найважливіше – і надалі лупити цю скалу. Щодня і щотижня. Побачимось.